слово о полку Ігореві – історичний пам'ятник давньоруської літератури 12-го сторіччя. Глибоко патріотичний твір, який вражає читача мальовничністю і багатством мови, гармонійним поєднанням епічності і ліризму. У збірці Сумського обласного художнього музею колекція ілюстрацій до «Слова о полку Ігоревім» представлена близько 80 творами. Засновник сучасної книжкової ілюстрації, народний художник СРСР Володимир Фаворський, протягом 15 років кілька разів звертався до художньої інтерпретації слова. Створені ним образи асоціюються з героями літературного твору. Ілюстрації Фаворського стали, по суті, канонічними, а його Ярославна – хрестоматійним образом. Образ Ярославни належить до найблагородніших жіночих образів у світовій літературі. Глибоку жіночу відданість, вірність, благородство людської душі висвітлює у своїй гравюрі Георгій Якутович. Образ його Ярославни – це мати-вітчизна, яка послала захищати рідну землю від ворога. Ярославна у втіленні Василя Лопати постає перед нами не як княгиня, а як звичайна жінка, що гаряче любить свого чоловіка-воїна, свою батьківщину. Ярославна полетіла би пташкою до любого чоловіка, щоб полегшити його страждання, тоді б вона, омочивши рукав у каялі, витерла б криваві рани на дужому тілі князя. Сповнена суму та ніжності Ярославна у гравюрі Георгія Поплавського. Ярославна постає перед нами вірною, люблячою дружиною. В тузі про свого чоловіка вона, не соромлячи своїх сліз, плаче на стіні путивля в оточенні жінок. «Уже нам своїх милих лад ні мислію помилити, ні думаю здумати, ні очима оглядіти, а золота і срібла того немало загубити». Поетичний образ Ігорової дружини Ярославни є одним з найпривабливіших жіночих образів світової літератури.